Мир та добро, слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, попередню нашу зустріч із Святим Франциском ми закінчили 1208 роком, моментом якби його навернення, зміною у його житті, коли він, шукаючи слава, лицарства, знаходить того, кому служитиме решту свого життя. Етапи навернення у християнському житті є різними, але для кожного Господь Бог має свій план, свою дорогу, і те, чого хотів Франциск, сталося зовсім інакше. Господь мав на цього чоловіка свій план. Франциск хотів бути місіонером, подорож у східні краї, але не так склалося, як він хотів. Так само згодом святий Антоній прямуватиме до Марокко, до Африки, прагнучи мучеництва, але Господь Бог обрав для святого Антонія зовсім інший шлях, і він стане святим із горіхового дерева, і своє життя проведе в Італії, де і прославить Бога в своїх проповідях і різноманітними чудесами. Дорогі в Христі, коли Франциск зрікся свого батька П'єтро Бернардоне перед єпископським судом, і вибрав собі одного єдиного Отця, того, котрий є в небі, Господа нашого Ісуса Христа у Трійці Пресвяті, він далі ще до кінця не знає, що і як має бути, тому він шукає шляху, який має йому вказати Господь, і бере участь у відбудові храму Святого Дам'яна, бере участь у літургії, у храмах, у службах, і в одному певному моменті, чуючи Євангеліє, що учні Ісусові, котрих він вислав, щоб з собою дорогу не брали нічогісінько, ні торби, ні сандалів, ні палиці, він каже, це буде моїм. І вибирає такий власний стиль життя. Він себе не називає покутником асійським, не приєднується до якогось іншого руху, тільки вибирає зовсім інший, відмінний від усіх на той час існуючих стилів життя, прославлення Бога. Власне, змінюючи світ, Франциск змінює світ не силою, Франциск змінює світ своїм життям, цілковито присвяченим Богові. І ось коли він вибирає цей спосіб життя, залишаючи палицю, посух покутника і починаючи свій етап навернення з чисто фізичного розуміння, тобто відбудови храму Святого Дам'яна, є одна цікава подія, що коли Франциск, продавши перед цим тканини і принісши на відбудову храму, потім шукає інших коштів, способів, аби відбудувати напівзруйнований храм Святого Дам'яна, коли він просить милостиню на відбудову, він говорить пророцтво, що в майбутньому при цьому храмі мешкатимуть святі пані, убогі пані. Це якби є пророцтво, про яке пізніше скаже Клара у своєму наверненні, у своєму заповіті. Вона розповість про це, що це було таке передбачення, пророцтво, перше пророцтво Франциска про те, що храм Святого Дам'яна є не для нього, не для когось там із братів, а лише для Клари, її послідовниць, для убогих пань із Асізі і околиць. Франциск, більш-менш визначившись із стилем свого життя, ходить вулицями міста Асізі, зустрічає батька, зустрічає брата, інших його знайомих, вже брає, просить милостиню. Сприймається він по-різному, одні захоплюються, інші ненавидять, ще інші проклинають, як ото батько із рідним братом. Але цей другий етап у житті Франциска знаменний є тим, що коли він отак чинить, так живе, до нього приходять перші його послідовники, перші брати. Як він пише в заповіті, і коли Господь дав мені перших з братів, ніхто не вказував, що я повинен робити, але сам Всевишній об'явив мені, що я повинен жити згідно зі способом Святого Євангелія. І я доручив записати це коротко і просто, і владика папа мені це затвердив. І тут із книги Товита з першого розділу, і ті, хто приходив, щоб прийняти цей спосіб життя, роздавали вбогим все, що могли мати. Святе Писання є для Франциска дороговказом у його шляху навернення, у його служінні Богові. Як передає життя Томаш Челано, через короткий час до Франциска прийшло кілька чоловіків, імені одного ми не знаємо, бо досить швидко
він відійшов. А двоє інших – це Бернард Сквінтавале та П'єтро Катані. Перші товариші нового Франциска, обоє з Асізі, вони добре знали сина П'єтра Бернардоне, знали історію Франциска від початку до цього моменту. І відтак вирішують жити, як він. І коли вони приходять, Франциск не каже їм, що вони мають робити. Це є цікаво, ось того Франциска він нікому не нав'язує своєї волі, своїх бажань чи своїх прагнень, не каже, як має бути, тільки в усьому цілковито і повністю покладається на Бога. І каже до них так, запитаємо у Господа поради. І зранку разом ідуть до храму, моляться і просять священника дати їм Євангеліє, розгорнувши його навмання прочитати. Оцей спосіб розгортання Святого Писання навмання не дуже схвалювався на той час церквою, але та й сьогодні також, але Франциск про це не знає. Це є таке святе чи священне жеребкування. Відкриваю де-небудь, і оде я там побачу, де тикну пальцем, це і буде те, що каже мені Господь Бог. Це є таке трохи магічне ставлення до Бога, до Божої волі, до священного писання. Але Франциск про це ще він не знає. Тому вони тричі відкривають біблійний текст, і шукають Господньої волі. Перших два фрагменти з Євангелія від святого Матвія, із 16-19 розділу, третій фрагмент із 9 розділу Євангелія від Луки. Перший із них, якщо хочеш бути досконалим, піди і продай все, що маєш, роздай бідним, а матимеш скарб в небі. Другий, коли хто хоче, йти зі мною, нехай зречеться себе, візьме свій хрест і слідує зі мною. І третій з Євангелія від Луки, те, що стосувалося учнів, не беріть з собою в дорогу нічого. Ні палиці, ні торби, ні хліба, ні грошей, і двох одежин не маєте. І тоді вони радісно викрикнули. Ось те, що ми прагнули, ось те, що ми шукали. І Франциск лише додав, це буде нашим уставом. Почули і одразу виконали. Тобто усе просто. Як Господь Бог сказав, так Франциск з братами і вчинили. І на той час треба пам'ятати, дорогі брати і сестри, що Франциск не думав засновувати якийсь орден чи рух. Ні. Він не прагнув цього. Згодом, коли кількість братів зросте, то вже буде потрібен і устав, якась певна форма життя, щоб дотримуватися якогось певного способу, бути вірним церкві і так далі. Але на початку Боже Слово є ціллю його життя, тобто вірне виконання Божого Слова, Божої волі. І Францискове те навернення, яке на початку було суто фізичним, відбудова храму. Потім згодом до цього входять і духовні аспекти, вірність Богові, вірність церкві, життя без власності, життя в Богості. І задовільнялися брати тим, що мали на той час, що могли здобути, чи що могли випросити у інших. Цікавим є те, що Франциск, коли розпочав свою дорогу вірності Богові, він не продав і не віддав нічого бідним. Він все повернув чи залишив своєму батькові. Першим, хто вчинив, дійсно будучи багатим, це був П'єтро з Катані, котрий розпродує свою маєтність, все, що має, і віддає для убогих. І він є першим, хто, Бернард Сквінтавале, вибачте, хто роздав свої маєтки бідним. Як пише Франциск, що Господь мені об'явив, як розпочати цю покуту. Тобто в усьому Франциск покладається на Господа Бога. Згодом до Франциска приходять ще інші брати, скільки їх було, ми сьогодні достеменно не знаємо. В одних джерелах говориться, що їх було 12. Франциск був 13-тим, як апостолів Ісуса і Ісус. Натомість інші джерела говорять, що їх було 12, тобто Франциск був 12-тим. Ми знаємо тільки імена деяких із братів, які прийшли, які залишилися в період з 1208 по 1209 рік. Спільнота збільшується, але апокрифічні агіографічні джерела із 13 століття
вони подають лише імена кількох братів із початків. Це Бернард, Петро, Егідій, Себатінно, Моріко та Йоанн де Капелла. І що є ще цікавим в цьому моменті, дорогі в Христі, брати і сестри, це Франциск з першими своїми братами, він працює власними руками. Далі біографи пишуть, що на цих початкових етапах вони мандрують до Рима, де є затверджений протоустав, який на сьогодні день не зберігся, ми не знаємо, що в ньому було достовірно, на всі 100%. Запевно, тих три фрагменти з Євангелія в ньому були присутні. Але цікавим є те, що перші брати, вони працюють власними руками. Біографи пишуть про подорожі Франциска навіть до Франції. І це не було для збагачення чи заробітку. Вони шукають способу, аби себе утримати. Тому, коли говорять тільки і виключно, що францисканський орден – це орден жебрачий, це не відповідає дійсності на всі 100%. Для самого Франциска, котрий пише у своєму заповіті, ті, хто не вміє працювати, нехай навчаться, а перед цим. Я працював моїми руками і хочу працювати, і дуже хочу, щоб всі інші брати теж працювали, бо цього вимагає порядність. Перші кроки братів на їхньому шляху навернення – це було не стільки проповідування у вишуканих словах, якесь там красномовство чи підготовлені проповіді, це простий стиль життя. Праця власними руками на своє ж утримання і утримання інших бідних, чи тих самих прокажених із лепрозорії, котрі не могли або не мали засобів до існування. Перші кроки францискового життя з братами – характеризуються теж тим, що вони не хочуть нічого мати на власність, да, ніде затримуватися. Вони себе трактують чи вважають покутниками з Асізі. Згодом, як буде затверджений протоустав, від назви покутників з Асізі вони відмовляться і буде Франциск вважати себе і своїх товаришів меншими в усьому. Він далі теж писатиме, що я у своєму заповіті, що нехай брати остерігаються, щоб взагалі не приймати храмів, вбогих помешкань і всього, що для них будується, щоб це не бо це не співпадає зі своєю убогістю, яку ми обіцяли в уставі, завжди гостюючи там, як чужинці і прочани. Суворо наказую під послухом усім братам, де б вони не знаходилися, щоб не наважувались ані особисто, ані через посередників просити будь-якого рекомендаційного листа у римській курії, ані для храму, ані для іншого місця, ані для проповідування, ані з приводу тілесного. Переслідування, але якби деяких не прийняли, нехай утікають до іншого краю чинити покуту з Божим благословенням. Для Франциска убогість, бідність – це не є тотожні речі. Бо людина бідна, яка не має матеріальних засобів до існування, не означає, що вона є убога. Убогість Франциска полягає в тому, що він не хоче мати взагалі нічого. Рекомендаційні листи або привілеї з римської курії, наприклад, захищали священників, захищали чернечі чи монаші ордени, які існували на той час, дарували якісь певні привілеї. Франциск не хоче мати жодних привілеїв, жодного захисту, нічого, щоб його робило якимось вищим від звичайної пересічної людини, бідної чи середнього класу, яку він міг зустріти. Для Франциска убогість – це зречення усього, що дарує і пропонує світ. І він обирає, власне, такий шлях. Убогість у багатогранності, у виміри з усіх. Убогість духовна, убогість фізична, убогість тілесна. Бідність – це тільки брак матеріальних засобів. І це теж для Франциска важливо, тому що все він хоче, щоб було тільки і виключно на славу Божу. Єдине, що він говорить, то про храми і про святі місця для збереження Євхаристії, де він рекомендує, радить і заохочує братів і інших, щоб пресвята Євхаристія, пресвяті дари чи Слово Боже зберігалося у вишуканих, добре захищених місцях, гарно оздоблених, тобто все для Бога, а нічого для себе. І так, дорогі в Христі, минає кілька перших
років Франциска і його братів, де вони, подорожуючи з місця до місця, з країни до країни, шукають способу вірного виконання Божої волі. Згодом Франциск з тими кількома першими своїми братами піде до Риму, тому що, як напише він у своєму заповіті, і Владика Папа мені це затвердив. Да? На той час, коли живе Франциск, існують єретицькі рухи, які критикують усіх. Церкву, людей багатих, людей бідних, монахів, усіх навколо. Франциск же не хоче нічого робити всупереч матері церкви. Для того він йде до Рима, до папи Інокентія, аби той затвердив їхній стиль, їхній спосіб життя. Римська курія і папа, вони ставляться з такою обережністю до покутників з Асізі, тому що вони вже мають гіркий досвід катарів, вальденців, альбігойців, усіх, які вважалися покутниками, які вірно виконують Божу волю, священне писання, але натомість їхня поведінка говорила про багато іншого. Не? Вони критикували церкву, вони критикували папу, вони критикували, зневажали багатих людей, натомість Франциск до усіх ставиться з неймовірною пошаною. Не? Як далі він писатиме у своєму заповіті, по відношенню до священників, і я хочу, щоб брати слухалися гвардіанів, щоб брати ставилися з пошаною до священників, до будь-якої чи до кожної людини, нікого не зневажали, нікого не ображали, нікого не насміхалися. Тому, йдучи до Рима і просячи про затвердження уставу, не відбувається все так, як би хотів Франциск. Папа, який з великою обережністю ставиться і курія до таких покутників, радить Францискові піти і заночувати в Римі десь там із свиньми і їм дати свій устав, нехай свині живуть згідно того, що він собі придумав. Так? Є ще сон із Сполетто, де церква лежить в руїні, і один чоловік підпирає її своїми руками. Той. Можливо, то дійсно пророчий сон, де папа вгледів чи побачив у святому Франциску людину, яка зможе відновити обличчя церкви і принести мир у людське суспільство, розділене незгодами, війнами, протиріччями, іншими конфліктами. Однак, коли Франциск йде до тих свиней і ночує з ними, і повертається, власне, до папи Інокентія, це показано досить цікаво у одному із останніх фільмів про святого Франциска «Франциск і Клара». Здається, 2008 рік чи 2009 рік цього фільму, де дійсно показано у цьому фільмі, як папа із вікна свого палацу, де він перебував, бачить братів, які між свиньми ночують. Да? І коли зранку вони прийшли, в такому вигляді, в якому прийшли, папа Інокентій дає усний дозвіл, усне затвердження способу життя Франциска і його перших братів. Це не було якийсь там дозвіл на проповідування офіційний. Це була ж така якби рекомендація, заохочення. Ідіть і чиніть згідно Божої волі, проповідуйте усім своїм життям Божу любов, Боже Слово тим, кого ви зустрінете. І от з таким Божим благословенням через папу Інокентія Франциск повертається до Італії. Кількість братів зростає. До ордену приходять, чи до спільноти приходять інші брати різного соціального статусу, з різних місць. І вже того первісного натхнення Францискового, тієї простоти ночування в шалашах, у будь-яких інших місцях, чи просто неба, вже братам не вистачає. Тому Франциск напише свій перший устав із 1221 року. Він буде не затверджений, потім буде затверджений устав. Перший устав був не затверджений і не відповідав братам, тому що він був цілком і повністю складений із цитат Святого Писання. Для декого це було незрозуміло, для декого це було важко, але для Франциска це було дуже просто. Вірність Божому Слову на щодень свого життя. І Франциск з допомогою інших братів, які вже за його життя
було, як передають, близько 5 чи 10 тисяч. Тобто цей стиль життя братів був для багатьох настільки неймовірним, захопливим, можливо, через те, що шляхетність, покора, простота святого Франциска і ставлення до Бога, до людей, до навколишнього середовища, до світу, у Франциска було інше. А від того, що бачили люди навколо, да? То до усіх Франциск ставився з неймовірною любов'ю, з величною покорою і простотою. Для нього все, що було створене Богом, було добре. Да? І він не хоче нікому нічого мати за зле, чи когось там вважати не таким, неправильним, чи що не йде тією дорогою. Да? Франциск хоче, щоб до Бога, до розуміння Божої волі, кожен дійшов так, як Господь Бог йому вкаже. Да? І коли ця спільнота братів розростається, Франциск пише устав, який є затверджений на сьогоднішній день, з 1223 року, де, власне, хотів би підкреслити, що в цьому уставі Франциск чітко прописав, як мають жити брати. Да? В ім'я Господа нашого Ісуса Христа розпочинається спосіб життя братів. Є в уставі мова про працю, є в уставі мова про прийняття до спільноти, як мають бути прийняті брати, які є певні вже теж критерії. І якщо повернутися до першої спільноти братів, історики розповідають про брата Муху чи брата Трутня. Коли Франциск працював сам власними руками і інші брати працювали в різних місцях, при різних нагодах, був брат у спільноті, який ані молитися, ані працювати не хотів. Але поїсти він любив добряче. І тому Франциск в моменті, коли зауважив, що брат не хоче працювати власними руками, каже його: брате Мухо, іди, тобі не місце. Тобто для Франциска дуже важливо, і це теж маємо у Святому Писанні, у апостола Павла, хто не працює, той хай не їсть. Франциск так розуміє вірність теж і Богові, що праця – це є той дар Божого благословення, яку належить, варто виконувати сумлінно. І для Франциска ось ці норми і правила, ось які він записує в уставі, це передусім вірність, вірність Богові. Виконуй сам, виконуй те, що тобі Господь відкрив, те, як тебе Господь надихнув, і весь устав Франциска просякнений, власне, убогістю, бідністю і життям, власне, без власності. На сьогоднішній день ті вузли, які ми маємо на шнурку, яким підперезані, які символізують три обіти, життя без власності, чистота і послух. То не належить розуміти на сьогоднішній день, що брати мають бути бідними, тобто взагалі нічого не мати. Не так належить розуміти первісну ідею Франциска і те, що записане в уставі, і те, що говорить нам біографи, дослідники, історики життя святого Франциска. Ми те, що маємо, те, що пропонує сьогоднішній світ, наприклад, чи автівки, чи храми, це не є наша власність. Це є те, що ми використовуємо для служіння іншим. Не мати нічого, жити десь там, не знаю, на вулиці, в шалаші, а при цьому критикувати тих, хто щось там має і живе якось багатше, це не те, чого хотів Франциск. Бо ти мусиш мати дах над головою і якісь інші матеріальні підставові речі для того, аби ти міг функціонувати, аби ти міг проповідувати. Тому для когось може бути розчаруванням, що брати не живуть бідно. Але Францискова ідея – це не є бідність, тобто тотальне позбавлення матеріальних речей, а убогість, бідність і життя без власності поєднане. Бідність – не мати нічого з матеріальних речей, щоб нічого не було твоїм. Життя без власності, тобто скрізь ти є паломник і чужинець, як пише Святе Писання. І також убогість в усьому. Тобто не бути зверхнім, не бути користолюбним, не бути чистолюбним, не прагнути титулів, як він писав раніше, тих рекомендаційних листів, не шукати захисту, а погоджуватися на все.
то бути убогому духом, не вивищуючись над іншим, не приписувати собі жодних заслуг. Да? Також, дорогі в Христі, про що, на що би ще хотів звернути увагу в цій нашій другій катехезі, є один із моментів про перших братів, які прийшли в одно із італійських міст, де до них ставилося досить так цікаво, думали, що це бандити, думали, що це злодії. Одна пані не хотіла їх прийняти до свого дому, вони ночували на ганку. Чоловік каже, як ти могла пустити їх, може вони щось вкрадуть, але на другий день вона побачила цих братів у храмі, які молилися, і коли священник роздавав гроші біднякам на їхні потреби, брати не хотіли цих грошей прийняти. Священник здивувався, як так? Ви ж бідні, а не хочете мати нічого. А тоді брати перші, де був, власне, Бернард Сквінтавале, сказали так цікаво. Убогість ми вибрали добровільно. І це для нас є не тягар, а вибір. Тому ми абсолютно принципово не приймаємо грошей, а лише їжу, необхідну для життя і нічого більше. Якщо хтось думає, що, ну, зрештою, це так було на той час, можливо, там просто, нічого не мати і від цього зректися, не було це просто, тому що брати, які вступали до ордену, походили з різних сімей, а якщо сім'я була багатою, то це розділення власності було дійсно болісним, тому що як забрати з сім'ї, з родини гроші і віддати бідним? Да? Якби сім'я залишається без способу на прожиття чи без утримання. Тому вступаючи до ордену і зрікаючись усього на користь інших людей, це був дійсно важкий життєвий вибір тих, хто ставав на дорогу, яку вказав святий Франциск. Це не було легко, це не було просто, це дійсно вимагало зусиль. Зрештою, навернення – це постійна праця над собою, і навернення, воно не є якимось миттєвим процесом, де ти стаєш досконалим і святим нараз. Да? Один із мудрих людей цього світу каже таку цікаву фразу, що люди взагалі не змінюються і люди не навертаються. Да? Це неможливо. Хтось може з цим погоджуватися, хтось може з цим не погоджуватися, але зміни у житті твоєму, моєму чи у житті Франциска, вони вимагали дійсно радикальних, відчайдушних, важливих кроків. Змінитися в одній секунді під впливом емоцій, змінитися в одній секунді, бо я так хочу. А ти впевнений, що цього хоче Господь Бог? Щоби ти так, власне, чинив? Да? Тому ось ця вірність Божому Слову і правильне відчитання власного покликання – це не є проста справа, дорогі брати і сестри. Тому багато братів відходило, відходить і відходитиме. Чи з ордену Святого Франциска, чи з будь-якої іншої спільноти чи згромадження. Да? Тому що не потрібно в рожевих окулярах сприймати покликання. Да? Покликання – це той дар, який дарує Господь Бог, і який ми носимо у крихкому начинні, у такому глечку глиняному, який дуже легко розбити, да? Який дуже легко втратити. І покликання, коли ти сприймаєш шлях до Бога і вірність Богові, сприймаєш, як, що Бог усьому буде благословити, ти не матимеш жодних випробувань, жодних труднощів – це не так. Шлях не буде простим, і покликання потрібно берегти, над цим потрібно все життя, кожен день, кожну хвилину постійно потрібно над цим працювати і погоджуватися і на радість, і на гори, і на страждання, і на біль, і на відкинення, і на незрозуміння, і несприйняття, і на готовність те, що тебе можуть побити, і багато інших моментів, які пережив сам Франциск. Да? Уявіть собі, що на початку, коли Франциск зустрічався з прокаженим, це було для нього гірким, неприйнятним, відразливим. А згодом, як він пише у своєму заповіті, і те, що мені здавалося річчю дуже гіркою, бачити прокажених, Господь привів мене до них, і я чинив їм милосердя.
І коли я відходив від них, те, що здавалося мені гірким, перетворилося для мене у солодкість душі і тіла. Опісля я трохи зачекав і залишив світ. Да? Тобто, дорогі брати і сестри, шлях Святого Франциска сповнений зречень, шлях Святого Франциска сповнений важкої праці над самим собою, прийняття усього, що впало на його плечі, з лагідністю, смиренням, довірою до Божого проводіння. Да? Де Франциск, шукаючи шляху навернення, житиме в якійсь ямі, в яму війде П'єтро Бернардоне, а з цієї ями вийде Франциск, вийде зовсім інша людина, яка змінить світ. Да? Згодом Франциска назвуть Альтер Христус, тобто другий Христос, який принесе мир між людьми, принесе мир між владою і церквою, між бідним і багатим. Цікавий момент, коли Курія Римська не хотіла затвердити способу життя братів. А чому боялася? Для єпископа Риму і кардиналів духовенства було незрозумілим, як в одній спільноті може жити, наприклад, священник, багатий лицар і бідний, чи найбідніший, простий брат, який нічого не має. Як вони будуть існувати? Як вони дійдуть до якоїсь згоди між собою? Як вони дійдуть до взаємопорозуміння? А це, власне, стало можливим у францисковій спільноті. Різноманітні, з якого боку ти на неї не подивися, так само, як було в житті Ісуса Христа. Апостоли теж були різними. Були релігійні фанатики, зелоти, були рибалки. Був митар, людина, яку ненавиділи і проклинали те, що своєму суспільстві, бо служило окупанту. І Ісус зумів погодити оцю різноманітність, з якої виросло неймовірне велике багатство, так само і Франциск. Ставлячись до кожного з неймовірною пошаною, він зумів об'єднати настільки різних людей, які приходили до нього і хотіли жити так, як він. І так, дорогі в Христі, минає кільканадцять років, тобто роки від 1209-го, від першого приходу братів, від тих перших місць проживання, де жили брати, от від тих подорожей до Рима і повернення з Рима, від затвердження уставу. От потім рік 11-й, рік 1211-1212, у житті Франциска є цікавий тим, що на шлях навернення, бажання жити так, як Франциск, стає дочка Офредуччо, Клара з Асізі. Вона вступає в слідство Франциска, та юна молода дівчина, і хоче жити так, як живе святий Франциск. І те пророцтво, яке Франциск проголосив у 1208 році, можливо, трошки раніше, коли він відбудовує храм святого Дам'яна, починає набирати обертів. Да? Починає... Вже перший орден існує, і є початки другого ордену. Ордену убогих пань, які згодом стануть кларисками. Шлях Клари, яка себе назве рослинкою Франциска, а його садівником, це є шлях так само вірності Богові. Ми у, як на те Божа воля, у наступній нашій катехезі між роком 1212 а 1224, де Франциск отримує стигмати, і де з'явиться у нас в цьому житті Свята Клара, затримуємося дещо детальніше, тому що на особистого Франциска, на феноменальність його покликання, на те, чому по сьогоднішній день багато кого приваблює цей стиль життя, люди захоплюються святим Франциском, його шанують не тільки християни римокатолицького віросповідання, чи греко-католицького, чи православного християни, але ним захоплюються мусульмани і невіруючі. І те, що буде відбуватися в житті Франциска далі, його подорожі на схід до султана Малік-аль-Каліма, і його візита до Сан-Дам'яно, до Клари, Греччо, чи багато інших етапів, які теж формуватимуть у житті Франциска вірність і Богові, і шлях до святості,
Ми детальніше затримаємося в прийдешній нашій з вами зустрічі. А в цій останній, на сьогоднішній день, на останніх моментах, на яких хотів би ще затриматися на кілька хвилин, Франциск, окрім того, що біля нього вже є брати, подібний у своїй щоденній поведінці до Ісуса Христа в тому, що теж багато часу присвячує особистій молитві. Франциск іде до лісу, до річки, у гори, до тої самої Ляверни, де багато часу проводить в тиші. Для Франциска розмова із Богом є джерелом натхнення, джерелом сили. Як ми читаємо в Євангеліях, Ісус, коли нагодував голодних, 5 тисяч чи когось там зцілив, Він теж йшов у місця самотні. Для Ісуса, який був Богом, для Франциска, який є звичайною людиною, для них обох єдиним джерелом сили – це є особиста розмова з Богом Отцем. У Францисковому житті, що ми побачимо теж і в особі Клари, перше місце не займає особа Ісуса Христа. Францисканська духовність, францискова духовність, вона є наскрізь тринітарною. Перед усім для них обох. Для рослинки Францискової і Франциска як садівника особа Бога Отця є найважливішою. Клара називає Бога Отець Милосердя або Отець всіляких милостей. Латинський термін «Pater Misericordius» досить важко перекласти на українську мову чи інші мови так дослівно. Не? То можемо говорити як Отець Милосердя чи Отець усякого добра, Отець повний милості. Для них є Ісус, для них є Дух Святий, але Пресвята Трійця для них є яко єдине ціле. І францисканська духовність, духовність Франциска, духовність Святої Клари є наскрізь тринітарною і дуже глибокою. Не маєте, дорогі брати і сестри, уявлення про святого Франциска чи про святого Антонія, як тільки про тих, які розмовляли там з рибками, з пташками, чи які творили ще якісь там інші чудеса. Це є люди глибокої молитви, глибоких переживань, особистої молитви з Богом. Для них єдність із Богом Отцем та тим неймовірним джерелом сили, яке давало їм рушійну силу творити і змінювати світ. Давало їм натхнення, давало їм сили зносити протиріччя, зносити зневаги і з радістю крокувати. Франциск проповідує досить просто, ми знаємо ще так на закінчення одну історію, коли вони вийшли з братом проповідувати, а не сказали жодного слова. Вони просто цілий день ходили у хабітах по місті чи по селах і проповідували от власне в такий спосіб. Працюючи власними руками, будучи серед людей і змінюючи світ на краще своїм життям. Прагнеш змінити світ? Зміни своє життя. Стань убогим, бідним, немає власності. У всьому і передусім за все дякуй Богові. Тож, дорогі в Христі, нехай святий Франциск стане для вас джерелом натхнення на власному шляху до Бога. Слава Ісусу Христу! Мир та добро!